Ну і на Одещині затримали агента ФСБ, який готував підпали будівель ТЦК та релейних шаф «Укрзалізниці». Після того, як знаходив він потенційні цілі для підпалів, мав прибути за адресою цієї цілі, спалити за допомогою легкозаймистої речовини, але Служба безпеки України запобігла цим підпалом. За даними слідства, у поле зору росіян молодик потрапив через свої антиукраїнські коментарі у чатах прокремлівських телеграм-каналів. Під час обшуків оселі у нього затриманого вилучили мобільний телефон із доказами роботи на користь Російської Федерації. Зараз він під вартою і зловмиснику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.